У світі 400 мільйонів людей на рік їдять те, що вирощує Україна. Та повномасштабне вторгнення Росії поставило під загрозу міжнародну продовольчу безпеку. План Росії – знищити сільськогосподарський потенціал України та спровокувати гуманітарну кризу. Дніпропетровщина серед тих областей, які намагаються путінські плани зламати. У регіоні вже завершилася посівна, аграрії засіяли більш ніж мільйон гектарів землі. Яка ситуація в українському агросекторі, цікавляться іноземні журналісти. Зокрема, провідне канадське медіа побувало на полях компанії KSG Agro, які сконцентровані у Криворізькому та Дніпровському районах. Подробиці у наступному сюжеті. В Україні увага іноземних медіа прикута не тільки до подій на передовій. У полі зору і другий фронт – аграрний. Вторгнення Росії позначається на українському агросекторі. Наслідки відчувають у світі. У Канаді є своє власне зерно – хліб, тому Канада не відчуває проблем із цим. Але вплив війни прямий – як на Канаду, так і на США. Зростають ціни на газ, це позначається на різних сферах. Зокрема, збільшуються ціни на їжу. Канадський журналіст Янік Дюмон-Барон пояснює, люди за кордоном спостерігають за війною здалеку, тому його завдання – показати події в Україні в деталях і як війна відгукується через континенти. Важливо показувати канадцям, що відбувається в Україні, з точки зору канадця, який перебуває в Україні. Тому тут працює багато команд. Вони висвітлюють те, що тут відбувається в режимі реального часу. Свій внесок у попередження глобальної продовольчої кризи робить один із провідних національних холдингів KSG Agro. Він на аграрній передовій у режимі нон-стоп. На його полях щойно завершили сівбу соняшника. Озимі культури у нас залишились традиційні. Це пшениця, озима, ячмінь, озима і рапс. І в тих кількостях, тих площадях, які ми планували з осені. Весной ми пішли в сторону увеличення підсолнечника, посеяли 8,5 тисяч, плюс на тих площадях, які заключили з воєнними адміністраціями, ми теж посеяли підсолнечники. Попри ракетні атаки, у KSG Agro засіяні практично всі поля, за виключенням територій, які межують із Херсонщиною. Туди повсякчас прилітають подарунки рашистів. Мар'їнське, Зеленодольське, Костромка, бомбять ці ракети та ці удари приходять на наші поля, і ми на них зустрічаємо дуже часто ці ще прильотні речі, але ми працюємо практично всюди, де нам дали можливість, ми вийшли в поля, ми засіяли. Колотнечі додають не тільки ворожі обстріли, погода цьогоріч теж вередлива, кажуть аграрії. Травень видався прохолодним, це позначилося на швидкості росту рослин. А ось завдяки дощам вологи в ґрунті достатньо. KSG Agro зазвичай вирощує злакові для власних потреб, аби забезпечити кормом майже 60 тисяч паць, яких вигодовують на свинокомплексі. Перероблене м'ясо покриває 50% споживацького попиту Дніпропетровщини. Хоча на полях тільки-но обсіялися, до збору врожаю, як шапкою докинути, кажуть аграрії. Якщо сприятиме погода, до косовиці планують стати наприкінці червня. Спочатку збиратимуть горох, потім рапс та ячмінь, далі пшеницю. Прогноз у KSG Agro дають обачний. Що стосується зимої пшениці, практично буде на рівні минулого року, а минулий рік ми знаємо, що урожай зернових озимих був хороший. От. По ячменю будет небольшое снижение, ну, незначительно, буквально, может быть, на 5%. Вот, потому что морозы, весенние морозы, мартовские, немножко его повредили. Рапс будет однозначно выше прошлогодних, мы ожидаем выше 3 тонн. Цьогоріч рапс і соняшник KSG Agro спрямує на переробку. У такої продукції більше експортних шансів, ба більше її можна продати за вигіднішою ціною, ніж зерно, переконаний голова ради директорів холдингу Сергій Касьянов. Компанія вже скооперувалася з одним із місцевих виробників олії. Наразі партнери укладають контракти та вибудовують логістику. Ми сьогодні дивимося в сторону тих портів, які ще працюють, це Рені, Ізмаїл, створити там власні можливості. Ми дивимося зараз на кордони, зараз на українсько-румунському кордоні. Проблема з машинами спеціальними для перевозки олії. Ми закупили зараз у Туреччині флексі-танки, це нова розробка, для того, щоб, можливо, в звичайний трак ставити цей флексі-танк і привозити 22-24 тонни олії. Так що це теж можливість. По
Поки фермери на місцях шукають нові логістичні можливості для своєї сільгосппродукції, держава вирішує проблему глобально. Як розблокувати зерно в українських портах? За даними ООН, російські окупанти заблокували майже 4,5 мільйона тонн, ще півмільйона поцупили з тимчасово окупованих територій. За інформацією Мінфіну, Україна забезпечує майже 10% світового експорту зерна. Від його постачання залежить 400 мільйонів людей. Наша країна на першому місці за експортом олії, на другому – за експортом ячменю та ріпаку, на третьому – за експортом жита. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».